Щуки Суми Сули стали новоселами акваторії Дніпра та Каховського водосховища. Для такої рибної справи з бюджету витратили більш як 4 мільйони гривень. Великомасштабні риб'ячі вхідчини запоріжці відсвяткували смачною юшкою. Дніпро та Каховське море поповнилися відразу мільйоном риб'ячого молодняку. Тут щука, судак, є ще білий амур, товстолобики. Травоїдні товстолобики, білі амури, сули та вимируші дніпрівські тубільці – щуки. В них важлива місія – вдихнути життя в екологічно занедбане Дніпро та сприяти зниженню цін на річкову українську рибу. Що сьогодні ми бачимо на Дніпрі? Бачимо бичка, який розплодився, тому що немає хищної риби. Нет. Сома, нет судака, нет щуки. Так вот, 30% от этих 150 тонн находится как раз хищник. У добру путь рибу проводжали десятки запоріжців, очільники риб'ячих держустанов та навіть священники. Ні, в ту ячейку попали. Втім, одразу потрапити в дніпрівські води освячені рибі не судилося. Оминувши шляхопровід до річки, новосели всіяли асфальт. Рятувати рибу взялася громадськість. Ти там уже на кухні собі набираєш, так? Нужно начинать смотреть на наши водоемы как на живое существо, а не относиться к ним как к супермаркету. А, наверное, для каждого рыболова любителя очень-очень ценно, чтобы ощутить достойного соперника на той стороне лески. Найближчими роками українські річки планують зарибнити ще 9 мільйонами голів сріблястої живності. Входини першого мільйона риби у Дніпро запоріжці відсвяткували піснями та наваристою юшкою. Смачна юшка, почастим заробляли. Олена Геращенко, Артем Деженков, Запоріжжя, програма «Вікна», СТБ.